На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького генеральна репетиція Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Трупа привезла на фестиваль комедії Вільяма Шекспіра «12-та ніч» або «Як собі хочете». Один з центральних персонажів за сюжетною лінією – герцог Орсіно. Його грає Андрій Циганок. Шекспір взагалі, мені здається, весь про любов. І у таких драматургів, як Шекспір, у таких майстрів, говорити про якусь одну спрямованість в відкритті теми дуже складно. І це мені особисто завжди цікава, хороша драматургія, там, де є багато площинність і де ставляться питання, і кожен глядач, кожен, хто приходить на виставу, для себе шукає ті двері, в які він хоче зайти, що він для себе нового відкриє. Виконавиця ролі Віоли, заслужена артистка України Валентина Головко, каже, для неї її героїня стала певним випробуванням. Їй здавалося, що це не її роль. Довго я не могла навіть відчути цю героїню, тобто класику не так просто грати, скажімо так. Де треба завдяки новій формі, сучасній формі, все-таки не забувати, що ми граємо класику, а тут дуже важливо, щоб за формою не втрачався зміст, а тим більше органіка. От у цьому було найбільше, скажімо так, проблем у мене, але дуже цікаво було працювати. Поставив шекспірську комедію у Чернівецькому театрі хмельницький режисер Дмитро Гусаков 3 роки тому на запрошення дирекції. В шекспірському театрі чоловіки грали і жінок. І там була така штука, що там брат і сестра, вони дуже схожі. І в шекспірському театрі, коли чоловіки грають і жіночі, і чоловічі ролі, тут дуже просто зробити. І це була найбільша, скажімо так, проблема. І ми вирішили піти іншим шляхом, ми вирішили зробити і брата, і сестру двома жінками. Тобто це такий трошки ризикований був хід. І, власне кажучи, через цю причину дуже мало театрів беруть до постановки цю п'єсу, тому що не можуть знайти чоловіка і жінку, які були б однакові. Музика більш сучасна, вона трошки навіть еклектична, тому що там є якісь і класичні речі, і сучасні, іноді навіть ультрасучасні. Манера існування акторів теж, скажімо, не зовсім класична, і є деякі перегукування з нашою сучасністю. Дмитро Гусаков наразі на фестивалі є членом журі. Я завжди дуже толерантно до цього відношуся, до вибору театру, і це був, власне кажучи, вибір театру. Тобто вони самі захотіли привести саме цю виставу на наш фестиваль.